Підприємство перевізник Чернівці 2004 самовільно без офіційного попередження припинило обслуговування п'яти автобусних маршрутів: номер 9 9 а номер 20, 29 та соціального маршруту номер 6. Сьогодні на ці маршрути не виїхав жоден автобус цього перевізника. Про це повідомили у прес-центрі міської ради. Складено акти про застосування до товариства Чернівці 2004 штрафних санкцій та направлено. Попередження про дострокове припинення тимчасових договорів з цим перевізником в односторонньому порядку. Тимчасово маршрути номер 9 20 та 6 обслуговують інші перевізники. Триває пошук перевізників для тимчасового обслуговування маршрутів номер 9 Підприємців, які мають вільні транспортні засоби і бажають до конкурсу попрацювати на цих маршрутах, запрошують звертатися у департамент житлово-комунального. На господарства міської ради номери телефонів на екрані.